эти ребята, они, конечно, и в земном понимании не просто так отдали свою жизнь, потому что благодаря подвигу, вот благодаря вам, Светлана, мы уже знаем, да, как погиб ваш сын. Благодаря ему подвигу много матерей увидели своих детей, которые вернулись вот, с того боя. И я думаю, у них и внуки, и правнуки будут. Это все благодаря ну вот, его подвигу, его мужеству. Господь сам говорил, что нет больше любви, когда, если кто душу свою положит, жизнь свою отдаст за своих ближних. А здесь Артем, он понимал, чем этому грозит, и он единственный да, вот, в своем танке вот, отбивался и дал возможность ребятам вот, отступить в том бою. Я думаю, что он воин Христов. Бильные стихаи. Хоч ми вже йдемо, вже другий рік приходиш, і важко. Він і сам такий схожий на соняшник був, очі такі великі, карі, сам світленький і завжди усміхнений, дуже веселий. Характер у нього був такий відчайдушний. Якщо щось своє надумав, він свою думку відстоював. Він був яскравий хлопчик. Звісно, ми чекали іншу другу. Мама Світлана сказала, що Ганна Володимирівна, ви знаєте, він на полі соняшників загинув. І я так, тепер уже без виздики, вже без гвоздики, Саме до тьоми йду, беру соняшник. Він схожий на соняшник був.